Це спецпроект «Сьомого каналу «Залежні-незалежні». Ми його ведучі Олександр Полуєв та Олександра Дементьєва. 24 серпня Україна відзначає День Незалежності. Святкування цієї дати вже 30 років супроводжується дискусіями на тему «Від кого та від чого?». Та чи достатньо державі просто проголосити незалежність, щоб набути справжнього суверенітету? Які процеси призводять до всесвітнього визнання? І що взагалі несе в собі це гучне слово «незалежність»? Питання дійсно цікаве, адже більшість країн світу, самостійність яких, здається б, ніхто не піддає сумніву, тим чи іншим чином залежить один від одного. Чи від міжнародних організацій, чи від глобальної економіки та світового ринку. Сполучені Штати Америки, Бразилія, Великобританія, Франція, Індія, Китай, Єгипет та інші. Чи можна хоча б одну з цих країн назвати абсолютно незалежною? Спробуємо розібратися. Організація Об'єднаних Націй налічує 195 суверенних держав та 9 країн з невизначеним міжнародним статусом. Сотня з них отримала незалежність лише в 20 столітті, здебільшого у колишній колонії в Азії, Африці та Океанії. Зараз, в разі проголошення самостійності, є певна колізія, кажуть експерти. З одного боку, право на самовизначення народів та націй, з іншого – принцип непорушності кордонів. В 2000-х роках ми побачили появу кількох молодих держав. У 2002-му Східний Тимор, частина острову Тимор у Південно-Східній Азії, отримала незалежність від Індонезії, яка захопила ці території у 1976-му, через рік після першого відокремлення островитян від португальської метрополії. Як приклад мирного процесу можна розглянути Чорногорію, яка входила до складу Югославії, потім державного утворення Сербії та Чорногорії. В 2006-му 55,5% чорногорців на референдумі проголосували за повну незалежність країну. Визнала спочатку Сербія, того ж року державу прийняли до ООН. Дуже важливим є позиція інших держав, в тому числі і тієї країни, від якої відокремлюються нові ось ці регіони чи нові якісь державні утворення. Є ситуація, коли країни оголошують незалежність по взаємній домовленості, і це відбувається мирним шляхом. Ми можемо говорити про Чехословаччину, ми можемо говорити про Чорногорію, Сербію, інші моменти. І є ситуації найважчі, коли проголошення незалежності відбувається в односторонньому порядку. І це якраз оті всі випадки, про які ви говорите, там Каталонія, Косово, там умовно Сомалі, якісь інші. Тоді вже важливим є і підтримка народу, і розподіл політичних сил всередині країни, і підтримка позиція основних стейкхолдерів на міжнародній арені. Тут же треба розбиратися по кожному випадку окремо. Сербський автономний край Косово проголосив незалежність 17 лютого 2008 року. До цього у 1992-му в регіоні провели референдум щодо відокремлення, але його результати не визнали серби. В 1996 році розпочалася війна між армією визволення Косово та сербськими військовими. І тут вже своє слово кажуть інші країни. В 1999 році НАТО змушує сербів вивести збройні сили з зони конфлікту. В результаті ряд держав не визнали Косово. В 2017-му провести референдум щодо відокремлення від Іспанії вирішили в Каталонії, але в результаті це закінчилося безладами та розпуском каталонського парламенту та уряду. Тож ми бачимо, що який саме принцип буде в пріоритеті – непорушності кордонів чи право на самовизнання – вирішується не завжди в юридичній площині, іноді політичною кон'юнктурою. Косово частично признано, но большинство государств не признало их. И прежде всего это связано с тем, что это был явно сепаратистский выход из состава Сербии. И те государства, которые имеют собственные проблемы с сепаратистскими движениями, такие как Испания, Греция, ну, в общем-то, и та же Украина наша, не признают этого выхода. Что касается Молдовы и, соответственно, Приднестровья, то международное сообщество не признает разделение молдавского государства, выделение отдельного приднестровского государственного образования. И на сегодняшний день фактически эта территория не является признанной, хотя по многим обстоятельствам и фактам она ведет почти самостоятельное существование. Такие проблемы являются очень часто, зачастую политическими.
исторически конъюнктурными. И если на стороне государства, которое хочет получить независимость, оказываются те политические силы, которые заинтересованы в этом, и прежде всего ведущие мировые державы, то такой проект может состояться. Проте навіть держави-гегемони, які десятиріччями або навіть століттями домінували в своїх регіонах, не можна вважати абсолютно незалежними. Питання суверенітету і незалежності – це, в принципі, дещо різні категорії. Ну, повністю незалежних, очевидно, крім КНДР, хоча теж залежна, я би не сказала, що вона на 100% незалежна, немає. Безумовно, особливо зараз є і певні виклики, які змушують всі країни бути, ну, скажімо так, в одному човні. Це ті самі кліматичні зміни, це той самий COVID-19, це найкращий приклад, мені здається, який продемонстрував взаємозалежність всіх країн. І з іншого боку, є можливості для співпраці, яких не існувало раніше. Є нові учасники міжнародних відносин, недержавні актори, чия роль зростає. Тому, безумовно, ну я вже не кажу про якісь там економічні фактори, глобальну економіку, говорити про 100% незалежність не можна. Але в залежності від позиції, від спроможностей власних і від сили, від наявності ресурсів власних країн, вона тією чи іншою мірою може цю незалежність відстоювати. Сполучені Штати, Китай, Росія, Франція, Великобританія в той чи іншій степені залежні. Тим більше, що сучасний мир существує в системе определенных взаимоотношений, складывающихся фактически институционально зарегистрированных тех или иных союзнических отношений, таких как Европейский Союз, там, как Союз независимых государств, например, как НАТО, там, НАФТА и другие объединения. Это как раз сделано для того, чтобы могли государства согласовывать свои действия. Мы видели, конечно, попытку ведущего мирового государства Соединенных Штатов Америки в период президентства Трампа игнорировать союзнические отношения, действовать абсолютно самостоятельно. Но это тоже практически мало действовало, ну, в реальной политике, потому что так или иначе необходимо договариваться, необходимо согласовывать свои позиции. Но, повторяю, чем выше, крупнее калибр государства, его совокупная мощь, тем, конечно, ему проще вести себя и иногда даже навязывать свою точку зрения. Щоб побачити, наскільки змінився світовий устрій, достатньо подивитися, хто і як впливає на держави. Часто це вже не класична взаємодія між двома країнами. Окрім наднаціональних структур на кшталт ООН, НАТО, МВФ та інших, все більший вплив мають корпорації та фінансово-промислові групи або ж горизонтальні структури різних громадських та грантових організацій. Ми не повинні представляти так, що Ротшильд або Рокфеллер натискають кнопку і говорять президенту тої чи іншої країни зробити то-то і то-то. Все действует гораздо сложнее. Конечно, позиции ведущих мировых финансовых центров и тех или иных даже финансовых семей, они учитываются, ведутся какие-то закулисные переговоры. И ТНК, несомненно, пытаются влиять скорее на экономическую, финансовую политику того или иного государства. В прямые политические вещи они иногда входят, иногда влияют индивидуально на то или иное решение, но это не носит массового и глобального характера. Роль ТНК сегодня и транснациональных корпораций, и их преимущество только, ну не только, в основном в том, что такая сеть глобальная, которой они владеют, позволяет диверсифицировать отрасли, в которые вкладываются капиталы, и территории. Безумовно, ми бачимо розмивання певне у цих кордонів, ну таких націй, держав, да, є таке поняття, тобто власне державних акторів, і ми переходимо до нового типу міжнародних відносин, в якому ті самі транснаціональні корпорації відіграють не менш, а часто і більш важливу роль, ніж окремі держави. Більше того, зараз є така практика, ну я про це можу говорити як дипломат, коли деякі країни починають призначати своїх послів не тільки до інших країн, як це було традиційно в практиці міжнародних відносин, а навіть спеціальних послів для відносин з транснаціональними корпораціями. З, умовно кажучи, є таке поняття «big tech», да, бо «велика п'ятірка» – це Microsoft,
Microsoft, Apple, Google, Facebook, Amazon, ну тобто ці всі монстри, технічні корпорації і та сама Данія, і Франція, наприклад, вони призначають послів для розвитку відносин, ну, умовно, з Силиконовою долиною. При тому, що в тій самій Данії, наприклад, ВВП менше, ніж ВВП у там Google чи Microsoft. Ну, тобто такі речі, вони, безумовно, змінюють характер відносин. А що ж Україна? На думку експертів з міжнародної політики та істориків, наша влада має сконцентруватися на розвитку економіки, наукової, освітньої та ІТ-сфери, промисловості, медицини, а також діяти в інтересах держави та українців, а не фінансово-промислових груп або взагалі на користь інших держав. Всі країни переслідують свої інтереси. Точно так же Україна повинна вчитися цьому, переслідувати свої інтереси. У нас все-таки еще есть этот политический инфантилизм, когда наши элиты обижаются на элиты других стран, на руководство других стран, что вот они плохо учитывают интересы Украины. А чего они должны учитывать интересы Украины? У них есть свои избиратели, свои страны, свои интересы. Насколько Украина совпадает с этими интересами, настолько они и будут ее поддерживать. Просто для того, чтобы, кроме того, для того, чтобы поддерживать какую-то страну, нужно, чтобы она себя утвердила как страна с развитой демократией, с мощной рыночной экономикой, с правосудием стабильным и так далее. Мы пока всего этого не имеем, поэтому тут очень простой рецепт. Пока мы не утвердимся у себя сами и перед собой, и до тех пор к нам будут относиться как к стране там, третьего или четвертого мира, и нас тільки використовувати для своїх інтересів. Нам потрібен вже такий, як кажуть, квантовий стрибок. І саме завдяки тому, що у нас є і наукова база, у нас є і дуже класні людські ресурси, ми можемо оці IT-кадри і поставляти, умовно кажучи, за кордон, і розвивати ці стартапи всередині України. Є, до речі, вже домовленості з неурядовими організаціями, з представниками таких великих корпорацій на рівні державному, в тому числі з Міністерством закордонних справ, для того, щоб посилювати співпрацю України з великими IT-корпораціями, але ми тільки на самому початку цього шляху, безумовно, треба рухатися швидше. Я вважаю, що нашій країні потрібно максимально диверсифікувати економічні, фінансові істочники, не замикатися, як ми це робили в останнє час. То єдиним і єдиним богом для нас була Москва при определенних руководителях, то мы ориентируемся исключительно и только на Брюссель и Вашингтон. Работать надо и с Брюсселем, и с Вашингтоном, но не замыкаться только на этом, потому что нужно искать более выгодные варианты, в частности, и с турками продвигать те проекты, которые нам выгодны, продвигать проекты, которые выгодны с Китаем, с рядом арабских стран, такими как Кувейт, Арабские Эмираты, Катар. Чем более диверсифицированный будет у нас подход к источникам финансирования, тем лучше будет для страны. Отже, Україні пощастило набути незалежності без кровопролиття демократичним шляхом. Здавалося б, час розвиватися, створювати сильну економіку, розвинуті науку, освіту, медицину, громадянське суспільство. Ресурси є, географічне розташування. Сотні років ця територія була перехрестям культур та торгівельних шляхів. Інтелектуальний потенціал колосальний. Проте, хто б не перебував у владі, опозиція завжди каже про зовнішнє управління. Чи то про агентів Кремля, чи то про вплив Білого Дому, чи то про зобов'язання перед Міжнародним валютним фондом. І це не кажучи про суто українські фінансово-промислові групи, за інтересами яких часто забували про інтереси українців. Про це ми поспілкувалися із людиною, яка тричі при різних президентах була генеральним прокурором України і добре знає про те, хто і як впливає на процеси у державі. Пропонуємо вашій увазі інтерв'ю із Святославом Піскуном. Отже, 30 років незалежності, Святослава Михайловича. Ваша позиція, чи дійсно Україна має незалежність і що особисто для вас незалежність? Напевно, мені дуже повезло в моєму житті, що якраз в період становлення незалежної України я вже був
при посадах, при свідомому виконанні своїх службових і громадських обов'язків. І роки становлення української незалежності як держави якраз пройшли в ті часи, коли я працював і коли міг своїми незначними, але, напевно, відповідальними діями впливати на становлення незалежності в держави. Починаючи від слідчого, особливо важливих справ, це теж ознака незалежності, коли своя є сильна правоохоронна система. І закінчуючи на посаді депутата, генерального прокурора, голови зараз Союзу юристів України, який об'єднує більше 30 тисяч людей, юристів держави України. Ваш вагомий вклад, вас можна назвати найнезалежнішим прокурором за всі часи сучасної України. Три президенти, так? Три каденції. Як вдалося вам витримати і зберегти цю незалежність при посаді такій? От ви знаєте, якби я по-іншому себе поводив, можливо, не було б у мене тих проблем, які я так думаю, створив сам собі і ті люди, які звільняли мене з посади генерального прокурора. Тому що саме краще в моєму, напевно, було б з логіки існування людини погодитись з тими меседжами, завданнями і з тими критеріями, які в ті часи окремі посадові особи держави вимагали від генерального прокурора України. Але я вибрав шлях, ви правильно сказали, шлях незалежного прокурора. Я сказав, що для мене існує Конституція, закон і думка існує керівника держави, але вона не ключова. Якщо вона буде розходитись в якійсь частині з думкою закону і з нормами закону, я виконувати буду те, що передбачено законами України. Тому в мене, звичайно, після певного періоду відбулися тертя з керівництвом держави, в результаті яких там мене звільняли, потім я поновлювався через суд. І я хочу наголосити, що закон все-таки при мені діяв. Тому що де було порушення закону, районний суд приймав рішення проти указу президента, і ні для кого це не було щось страшне, що, так би мовило, треба було розглядати це питання на Раді безпеки, Нацоборони і там ще чомусь. Це була звичайна процесуальна дія, порушені права генерального прокурора при звільненні, він поновлений в правах, поновлений на роботі президент, підписує відповідний указ. Діяв закон. От я вважаю, що це теж наша заслуга була, нашої команди того часу, що ми змогли втримати норми закону, які діяли на той час, що вони працювали. Сьогодні б такого не сталося. На вашу думку, сьогодні є дійсно незалежні структури в правоохоронній системі та в судовій системі? На мій погляд, правоохоронна і судова система занадто політизована. Тому що керівниками цих органів призначаються люди, які не мають, на мій погляд, достатньої фахової підготовки. І вони, ці люди, в цьому не винні. Винні ті політики, які їх представляють на ці посади і які їх призначають на ці посади. Тому що зараз фахівець, як керівник правоохоронного органу, це нонсенс. Повинен бути віддана, політично заангажована особа. Тоді це сприймається. На мій погляд, це помилка. Спочатку він повинен бути професіоналом, а потім уже він повинен сказати, я підтримую цю лінію чи не підтримую, і підтримую політичну лінію тільки до того періоду, де вона не протирічить законам України. От так буде справедливо. От щодо іноземного впливу, наскільки, на вашу думку, мають вплив економічні, політичні еліти інших країн, а також наднаціональні організації? Дуже великий. Ви спочатку мені, ви не думайте, я не забув про ваше питання. Чи ви вважаєте, що Україна сьогодні незалежна? Я вам скажу відверто.
15 років тому незалежність України була в 10 разів більша, ніж сьогодні. Ми сьогодні без узгодження своєї позиції з будь-з ким не приймаємо ні одного рішення. І саме головне, ми даємо обіцянки цим людям і їх не виконуємо. Оце саме погане. 15 років тому назад, 10 років тому назад, такого не було. Україна сама викликала на себе керівників інших держав для того, щоб вони з нами домовлялись, як ми будемо себе поводити відносно Росії, Білорусі, Казахстану. Розумієте? Вони нас просили поводити себе по-європейськи, акцептувати наше законодавство до європейських норм. До нас приходили, нас просили. А тепер ми лазимо на колінах. І нам з барського плеча кидають кость. Я вважаю, що це соромно для великої, могучої нації, якій є Україна. Хто винен, що останні 15 років так відбувається? Політична еліта? Політична еліта. Я не можу сказати, що це винен конкретний президент. Президента грає його світа. Оця шушера, яка кругом нього бігає, вони грають любого президента. Хай не ображаються і Кучму, і Ющенка, і Кравчука. Я знаю всіх. І знаю, хто крім... Але може бути шушера, але там 5-6 людей, які стержнівиє, які мають свою думку, і вони не погоджуються з думкою шушери. І президент до них дослухається. А якщо там людина, яка має, наприклад, освіту електрика, ніде не працювала, і сьогодні радник президента з міжнародних питань, у мене питання. А що в 40 мільйонів Україні, крім електрика, не може нікого знайти для радника президента? А як це звичайним людям, які професіонали, потрапити до вищих ешелонів? Професіонали є. Є. І основа наша молодь. Розумна, талановита, прекрасна молодь. Але їм вже не дають пробитися. Подивіться, як ми, коли йдемо на президентські вибори, не ми, а ті, хто йде, каже, дорогу молодим, квартири будуємо, значить, навчання даємо, молоді там будуть при владі. Які молоді? Хто молоді? Взяли молодих ті, які, вони навіть не зелені, вони блідні. Да, він сидить на телебаченні і верещить, кричить, що от ми так, то йому написали, він говорить. Це не політик, який говорить те, що йому меседжі дають. Політик той, що має свою думку і може її захистити в парламенті, в суспільстві, у президента, у прем'єр-міністра, який може підняти людей, який може людей залишити на тих робочих місцях, щоб вони не вставали і не йшли добитися справедливості. Оце політик, який працює і там. А політик, вони думають, що вони політик, коли натискає кнопку. Ну і мавпа. Дайте мавпу обізяні, вона буде натискати і все. Ви ж подивіться, да, є декілька людей, які... А можете назвати? Розумних? Так, хто зараз є з політиків? Ну, не хочу я другі образяться, якщо якось, ну, є. Є пара людей, я їх знаю, вони мають думку, вони фахівці, вони спеціалісти. Но вони, коли я їх питаю, їх не слухають. Я кажу, так а чого ви не йдете до президента? Чому ви не розповідаєте? У вас прекрасні думки. Вони кажуть, а хто нас слухає? Там своя каша варяться. На вашу думку, у епоху глобалізації, яка зараз, чи... може держава бути абсолютно незалежною? Ми пам'ятаємо ситуацію з санкціями США проти Китаю, проти корпорацій. От правильне питання. В період глобалізації не може бути абсолютно і США незалежна, і Китай незалежний. Немає незалежної держави. Але є незалежність політична, економічна і незалежність духовна.
ми загубили саму головну незалежність – духовну. Ми перестали бути самодостатнім народом, самодостатньою державою. Ми загубили менталітет історичної нації. Як це повернути? Нас ділять. Ми збивали це все, наші предки. А політики нас почали ділити. А люди, вони шукають, де краще. Угорці дивляться в Угорщину, румуни в Румунію, у вас болгари, на сході росіяни. Україна така, вона зшита, вона зроблена з кусків, збита. Так от, основна задача любого президента – це було зшивання цієї держави в одну цілісну націю народу України. Яка ідея, на вашу думку, може скріпити всіх українців? Мені здається, що ідея одна. Люди хочуть жити там, де закон, там, де заробітні плати, там, де соціальні гарантії, там, де, я вже казав, верховенство права. І саме головне, де є впевненість в завтрашньому дні. Тому що, коли ви народжуєте дітей, онуків, сім'ї, ви вже думаєте не про себе, а про майбутнє цієї країни. Де вони і як, і з ким вони будуть жити. І коли ви не бачите перспективи, в результаті цього 3 мільйона українців сьогодні працюють за кордоном. Буде ще більше. Повірте. Справа в тому, що треба людям бачити. Вони готові підтягнути паски і сьогодні потерпіти, тому що війна, і незрозуміла ситуація, і ковід. Але ми ж нічого не пропонуємо. Ми говоримо, констатуємо факти, що в нас російська агресія, що нам треба забрати Крим і Донбас. А пропозиції до цього? Далі що? Ми повинні створити сильну економічну державу, її капіталізувати, щоб Донбас і Крим сказав: «Ні-ні-ні, ребята, ми не там живемо, ондо Україна, смотрите, дороги, пароходи, самоліти, поїзда, зарплата, університети, все є. І плюс государственность, і незалежність, і нація є. Та їдьте ви в баню з вашими, ми отам хотим жити». І ніхто тоді нічого не зробить. Як тільки в головах людей з'явиться мисль о том, що тут краще, ніж там, все, все повернеться. От така думка людини, що знає процеси прийняття рішень в державі зсередини. Коли з екранів телевізорів, моніторів та гаджетів чергове лунатиме палкий спіч про абсолютну незалежність або підпорядкованість комусь, то треба розуміти, це здебільшого популізм. Для справжньої незалежності треба невпинно крок за кроком рухатися вперед, розвивати усі сфери життєдіяльності суспільства та держави, діяти в інтересах своєї країни, а не спонсорів, стратегічних, торговельних або бізнес-партнерів. Щоб звичайним українцям не потрібно було розказувати про суверенітет і, наприклад, підвищувати тарифи для населення на вимоги МВФ. Щоб кожен з нас себе відчував самодостатньою частиною держави, яку поважають у світі, адже головне багатство будь-якої країни – це люди. Тож, будьте незалежними.